Доброго вечора. Це підсумковий випуск новин на Суспільному Житомир. Мене звати Олена Ваховська, сурдопереклад забезпечує Наталія Федонюк. І далі ви дізнаєтесь про таке. Де навчатимуться учні зруйнованого ліцею номер 25? Всі ремонтні роботи і відновлювальні роботи робляться за рахунок коштів університету. Незалежно від того, що в цих приміщеннях будуть навчатися діти ліцею номер 25. У Житомирі попрощалися із військовослужбовцем Збройних сил України Максимом Сизовим. Вже прооперували, він в нормальному стані, він вже говорив, нормально говорив. Хлопці казали, він вже їв все. І 3 числа мене повідомили, що він вже це не має. Житомирянин Сергій Твардовський – офіцер-психолог Збройних сил України. Він розповів кореспондентам Суспільного про свій досвід та мрію про нову Україну. Я відчуваю зараз, що країна – це якби такий живий організм, в якому фронт – це тільки шкіра. А внутрішнє – оце серце, мозок, нирки, вся ця внутрішня система, вона має виробляти імунітет для того, щоб шкіра опиралася, для того, щоб вона мала сильну оборону. Звісно, ми перемагаємо. Учні 8 класів 25-го ліцею, який в березні зруйнував ракетний удар російських військових, з 1 вересня навчатимуться в аудиторіях Житомирського державного університету імені Івана Франка. Відремонтувати та дооблаштувати класи та учительську кімнату планують до 15 серпня. Наразі ремонтують приміщення у 70 квадратів. Тут буде учительська, каже проректор з адміністративно-господарської роботи Володимир Караванський. 4 чоловіка у нас як мінімум тут працює, 2 електрика і 2 ділочника. Потолки готові, як ви бачите, електрика в стані виконання. Залишилось ділочні роботи, поставили новий лінолеум. Всі ремонтні роботи і відновлювальні роботи робляться за рахунок коштів університету. Незалежно від того, що в цих приміщеннях будуть навчатися діти ліцею номер 25. Вчительська розміщена таким чином, що вчителям буде зручно, не виходячи на вулицю, рухатися в ті класи або в навчальному корпусі номер 1, або в навчальному корпусі номер 4, таким чином, щоб взяти лише необхідні матеріали для уроку і комфортно себе почувати. Залежно від дня тижня, для учнів 25-го ліцею виділятимуть від 12 до 16 аудиторій. Деякі з них можуть містити понад 120 учнів та мають другий аварійний вихід. Навчатися будуть 4 9 класи, 2 10, 2 11. І додатково будуть задіяні 2 комп'ютерних класи, спортзала, аудиторія, яка на предназначена для навчання технологій, ну і інші аудиторії, ну, наприклад, такі, які потрібно для вивчення іноземної мови, коли клас ділиться на групи. Директор зруйнованого російською авіацією 25-го ліцею Іван Денисюк каже, що батьки та учні задоволені таким варіантом розміщення. Старшокласники навчатимуться тут у першу зміну. Ми розглянули приміщення, аудиторії. Директором було запропоновано близько 12 аудиторій в державному університеті. Ми розглядали їх і в подальшому будемо використовувати як класи для наших здобувачів освіти. У разі повітряної тривоги учні та викладачі зможуть спуститися до укриття. Це тимчасове укриття, яке складається з декількох кімнат, яке має сьогодні освітлення, в яке сьогодні проводиться Wi-Fi-зв'язок для того, щоб можна було забезпечити інформаційний потік певний, в якому є підведена вода. Ну, звичайно, ремонтні роботи тут ще не завершилися, ми ще працюємо, але воно відповідає відносно сьогодні вимогам, які ставляться до таких тимчасових укриттів і може забезпечити безпеку учнів. Тетяна Скоростенська, Ігор Грач. Новини на Суспільному.
У школах та дитячих садках Житомирської громади діти, батьки яких воюють на території України після початку повномасштабного вторгнення Росії, харчуватимуться безоплатно. Таке рішення ухвалили на засіданні міськвиконкому 6 липня. За словами заступниці керівника департаменту освіти Світлани Ковтуненко, раніше правом безоплатного харчування користувалися діти українських військовослужбовців, які воювали у Донецькій та Луганській областях. Враховуючи те, що на сьогоднішній день воєнні дії розширилися за межі Луганської і Донецьких областей, просимо надати захист таким родинам і включити в пункт перший після Донецької та Луганської області інших територій, де в період виконання цих завдань велися бойові дії. І доповнити в четвертий пункт, там, де захищав і захищає незалежність України, територіальну цілісність України. Також після Донецької і Луганської області внести або інших територій, де в період виконання цих завдань велися і ведуться воєнні дії. У Свято-Михайлівському соборі попрощалися із військовослужбовцем Збройних сил України Максимом Сизовим. Чоловік отримав поранення від вибуху гранати і помер у шпиталі. Максиму було 30 років. Володимир – побратим Максима Сизова. Він надавав йому першу медичну допомогу. Я їм допомагав, ну, перемотав все, допоміг, переправили, евакували. Евакуацію провели, все переправили, передали в руки медикам. Його вже прооперували, він в нормальному стані, він вже говорив, нормально говорив. Хлопці казали, він вже їв все. І 3 числа мене повідомили, що він вже це не має. Максим Сизов – харків'янин. До початку повномасштабного російського вторгнення у Харкові жили його батьки. Служив Максим в одній з військових частин, що дислокується у Житомирі. Він тут прожив більше половини своєї життя, тому ми хоронимо його тут. Тут його сослуживці, тут його життя пройшла практично. Боже, мій єдиний син за що? Ті гади убили. Вже шосте поховання на нашому селянському військовому кладовищі наших захисників, які не могли бути поховані ні в Чернігівській області, ні в Чернігові, ні в Харківській області, ні в місті Харкові через війну, через загарбницькі дії російської агресії. Соціальні виплати за червень та липень житомиряни отримують у серпні. За словами керівниці міського департаменту соціальної політики Вікторії Краснопір, причиною затримок виплат є те, що у перші місяці повномасштабного вторгнення Росії інформаційні бази даних передали у Міністерство соціальної політики України. Наші громадяни, які є пільговиками, отримували пільги через управління соціального захисту населення Богунського та Корольовського районів до початку війни. Потім з початком війни цю функцію здійснювало Міністерство соціальної політики через інформаційно-обчислювальний центр в централізованому порядку. Однак тепер, крім районів активних бойових дій і окупація, ця функція знову передана на міста, тобто нарахування червневі і липневі наші пільговики і в монетизованій, і в немонетизованій формі отримують в серпні місяці поточного року. Це учасники бойових дій, члени сімей загиблих, особи з інвалідністю внаслідок війни. Це такі досить серйозні, вагомі і категорії, які потребують особливої уваги. Лідія Бученко, яку рішенням суду поновили на посаді Народицького селищного голови, не може виконувати свої обов'язки. За час її відсутності в Народичах утворили військову адміністрацію. І згідно із законом про правовий режим воєнного стану, повноваження селищного голови обмежені. Ситуацію досліджувала Анжеліка Нестерчук.
25 жовтня 2020 року на місцевих виборах народицьким селищним головою була обрана Лідія Бученко. Вона працювала селищним головою з 25 листопада 2020 року. 29 листопада 2021 депутати висловили їй недовіру та достроково припинили повноваження народицького селищного голови. Жінка звернулася до суду щодо поновлення її на посаді. 17 червня 2022 року Житомирський окружний адміністративний суд ухвалив рішення поновити Лідію Бученко на посаді негайно та виплатити їй гроші за вимушений прогул. Я прийшла в селищну раду, щоб приступити до виконання своїх повноважень. Однак безпосередньо вже з цього часу відбулися певні зміни. В комітеті селищного голови вже працював начальник військової адміністрації. 18 квітня 2022 року указом президента України утворена Народицька селищна військова адміністрація Коростенського району Житомирської області. На посаду начальника Народицької селищної військової адміністрації призначили Олега Ярмолюка. А оскільки по закону про правовий режим воєнного стану саме він безпосередньо керує апаратом селищної ради і бюджетом селищної ради, я звернулася до нього щодо того, щоб забезпечили мені моє місце роботи, оскільки я поновлена на посаді, ну і забезпечили всі ці виплати. На що мені було відмовлено, сказали, що селищної ради як такої вже немає і мені немає куди повертатись на роботу. Ну, особисто я почала шукати роз'яснення по лінії місцевого самоврядування, оскільки я є головною посадовою особою саме місцевого самоврядування тут на території. Мені було надано роз'яснення, що селищна рада як юридичний орган не зупиняє свою діяльність. І я як керівник саме безпосередньо юридичного органу у зв'язку з введенням закону про правовий режим воєнного стану обмежує цей закон повноваження селищного голови, але не звільняє з посади. Тому я особисто вважаю, що саме безпосередньо начальник військової адміністрації перевищує свої повноваження. Саме за посадою селищний голова очолює раду та виконавчий комітет. А оскільки саме рада, як робочий орган, припинила свою діяльність, якби, то в цій частині щодо організації роботи як з радою і з виконавчим комітетом і припинились мої повноваження. Всі решта мої повноваження як селищного голови, як керівника органу місцевого самоврядування не можуть бути припинені. Тому що це юридична організація, бюджетна установа, вона не може бути без керівника. І зараз, станом на даний час, виникла ситуація, що Олег Іванович, перебуваючи на посаді начальника військової адміністрації, в той же час перебуває керівником Народицької селищної ради. І це суперечить законодавству, не може бути. Олег Ярмолюк говорить, що не знає, як виконати рішення суду. Її половили на роботі, але в нас ще немає рішення пояснювальної записки. Тобто там є рішення є суду, а от як виконати це, ми не знаємо. Розумієте? В якому плані не знаємо. Мені приходить бумага. От написано «Народицька селищна рада». У нас як так, я не відношуся до Народицької селищної ради. Це колись було, до 18 квітня, да. Це була Народицька селищна рада. Зараз це військова адміністрація. Вона голова Народицької селищної ради. Керівник без апарату. Тобто вона на даний час все, що працює в нашій громаді, це все йде через військову адміністрацію. Тільки через військову адміністрацію. Три таких громади, от така як наша, це три є по всій Україні. Це Гостомель, ми і одна є на Донбасі. Після того, як буде скасовано військовий стан, військова адміністрація припиняє свою діяльність на протязі 30 днів. І я звільняюся із своєї посади. Це, якби не було військової адміністрації, Ліда Івановна прийшла б, я б став секретарем, тому що я секретарем обраний, а вона була б головою. Юрист Олександр Круківський пояснив, як можна вирішити ситуацію в правовому полі. Власне кажучи, щоб в цій ситуації я порадив би, наприклад, людині, яка поновлюється за рішенням суду. У нас, на жаль, нестандартна ситуація і не можна в звичний спосіб по цьому рішенню поновитись. Тому я порадив би перше – це звернутися зараз з ясненням до судді, який приймала рішення, з проханням роз'яснити, яким чином його можна виконати. Це перший момент. І другий момент – якщо військовий стан закінчиться,
рішення суду можна буде спокійно в звичний спосіб виконати. В тій ситуації, яка зараз склалася, прийти з цим рішенням суду і поновитися, я, наприклад, прямого якогось механізму не бачу. Є створена військова адміністрація, є начальник адміністрації, у кого є свої повноваження, і незрозуміло, куди і хто має поновити голову. Тому все-таки першим кроком я б звернувся до суду з проханням роз'яснити, як можна виконати це рішення суду. Анжеліка Нестерчук, Сергій Кобилянський, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному. Житомирянин Сергій Твардовський – офіцер-психолог Збройних сил України. 113 днів після початку повномасштабного вторгнення Росії він допомагав українським військовослужбовцям. Після семиденної відпустки повернеться до служби. Про роботу військового психолога та про мрію про нову Україну він розповів кореспонденті Суспільного Антоніні Тугас. Житомирянин, офіцер-психолог Сергій Твардовський до початку повномасштабної війни займався культурними проєктами. Житомирський джаз-фестиваль «Джазомер», книжковий форум «Дієслово» – це основні міські проєкти. 4 роки тому консультував людей з приводу різних життєвих питань, проводив семінари, тренінги. Тобто це був такий поток цікавих подій, які були корисні людям і які давали таку перспективу творчості, розвитку для міста. Із першого дня повномасштабного вторгнення Сергій пішов добровольцем до лав Збройних сил України. Чоловік у якості офіцера-психолога допомагає військовослужбовцям свого батальйону. Баланс. Ми весь цей час знаходимось на півночі Чернігівської області, але міняємо дислокацію. Вона не стандартна, не стабільна. Моє завдання – це робота з особовим складом і офіцерським по їх боєздатності, по їх нормальному психічному стану загальнолюдському, питання з сім'єю, питання з алкоголем, питання контузіями дуже важливо. Потрапляв їх батальйон і під ворожі обстріли. На цих кадрах школа, де тимчасово розміщувався підрозділ, сюди вдарила ракетою. В результаті 3 загиблих і 16 поранених. Зі своїми побратимами офіцер-психолог Сергій Твардовський працює, проводячи і групові заняття, і індивідуально. Працюємо. Був літній боєць з Радомишля, і в нього панічні атаки такі регулярно в легкій формі, але кидав людина зброю, просто не міг з собою впоратися. З'ясували, що в нього велика тривога за дружину і онуку. Якраз тоді Радомишль, Малин досить активно були під бойовими діями, і 3 сеанси мені з ним прийшлося зробити так, щоб він від цього відійшов трошки і повірив те, що він сам може з цим справлятися. А був у нас боєць, який амністований, і він взагалі ніколи зброю не тримав до цього. 48 років. І необережне поводження зі зброєю, прямо був ризик поранення товаришів. Тобто, зараз знімаємо їх з якихось відповідальних участків, ставимо там копати окопи на щось полегше, бо не все їм можна доручати. Які мрії просто зруйнувала війна і про що мрієте зараз? В мене мрія про нову Україну, про модерну Україну. І, чесно кажучи, ті новини, які я дивлюсь, я як людина з морально-психологічного забезпечення, ми маємо знати новини і доводити до особового складу, що там відбувається в країні. І я відчуваю зараз, що країна – це якби такий живий організм, в якому фронт – це тільки шкіра. А внутрішнє – оце серце, мозок, нирки, вся ця внутрішня система, вона має виробляти імунітет для того, щоб шкіра опиралася, для того, щоб вона мала сильну оборону. Звісно, ми перемагаємо, але питання ж, скільки ще жертв, скільки часу. Антоніна Тугас, Сергій Кобилянський, новини на Суспільному. А далі прогноз погоди на 4-7 липня. У Житомирі та області синоптики очікують хмарну погоду. Дощ прогнозують вночі, який зранку закінчиться. Температура повітря вночі від 14 до 19 градусів вище нуля, вдень від 19 до 22 градусів.
І на цьому все. Слідкуйте за подіями на нашій сторінці у мережах Facebook, Instagram, Telegram та на офіційному сайті. А також слухайте новини на радіо «Житомирська хвиля». До зустрічі на Суспільному.